До контактного центру системи безоплатної правової допомоги часто звертаються з питанням щодо змін у пенсійному забезпеченні, на які слід очікувати у 2020 році. Так, починаючи з 1 квітня 2020 року, у черговий раз підвищать пенсійний вік для жінок. У цьому році на пенсію зможуть вийти жінки, які народилися у період з 1 жовтня 1960 року по 31 березня 1961 року. Жінки, які народилися починаючи з квітня 1961 року, зможуть вийти на пенсію після досягнення ними 60 років у 2021 році. Крім того, у черговий раз підвищується стаж роботи, необхідний для виходу на пенсію. Щоб вийти на пенсію в 60 років у 2020 році, необхідно офіційно пропрацювати 27 років. В 63 роки – від 17 до 27 років. У 65 років – від 15 до 17 років. Щодо підвищення пенсійних виплат, то у 2020 році планується індексація призначених пенсій у березні місяці. Після цього, за оцінками експертів, пенсії в середньому збільшаться на 12-15%. На підвищення також варто очікувати тим особам, які отримують мінімальну пенсію. З 1 липня 2020 року мінімальна пенсія становитиме 1712 гривень, а з 1 грудня 2020 року – 1769 гривень. Як наслідок, до кінця року мінімалка збільшиться на 131 гривню. Також слід зазначити, що президент України у грудні 2019 року оголосив про спеціальну програму для пенсіонерів старше 80 років. За поширеною інформацією, пенсіонери у 2020 році, яким виповнилося 80 років, отримуватимуть надбавку від 400 до 1100 гривень.